Друзі, усім привіт! Мене звати Аня. Я зараз знаходжусь у Шотландії і хочу вам показати сьогоднішній свій день. Це день влогу. Обов'язково підпишіться та поставте дзвіночок, щоб не пропустити нові ролики. Я вже вдома, відчуття просто особливі, я не можу вам передати. І хочу сказати, що я колись піднімалась в гори, це було дуже давно, і це ще було, мабуть, в 2014 році на Айпетрі. Але я ніколи не бігала вгору. Якщо чесно, дуже було тяжко спочатку. Потім я трошечки звикла, і коли вже ми піднялись на гору, був такий прекрасний вид, що я вам не можу передати. І коли вже ми спускались, то взагалі не було, може 2 було зупинки лише, і все. І відчуття просто супер, ще раз хочу повторитись. І, можливо, я внесу в свій графік кожну суботу ось так ось бігати з Зейною, Дженні та її подругами. Так, а тепер сніданок. На сніданок в мене яєчня, авокадо, помідорчик і перчик. І також кава з молоком. Для тих, хто не знає, я мешкаю в місті Дамбертон, яке знаходиться у Шотландії. І в цьому місці розташований замок. Тому зараз я відправляюсь до цього замку і покажу вам всю його красу. Подивіться, які гарні будинки і зелена трава. Щоб ви розуміли, сьогодні 6 січня. Я, якщо чесно, в шоці. А там чоловік пішов зовсім в шортах, і для них це нормально. Чим ближче я підходжу до замку, тим більше вітер. Я зараз вам покажу, чому так. Подивіться, яка краса. На жаль, замок замкнений, бо, як ви бачите, йде реставрація, але мені повідомили, що десь за місяць він буде відчинений. Тому я сюди обов'язково повернусь. Біля замку є така невеличка гарна територія, де можна посидіти і відпочити. Взагалі це річка, яка називається Клайд. По величині вона займає 8-е місце у Великобританії та 3-е місце у Шотландії. Ви подивіться, яка краса. Взагалі хочу сказати, що у Шотландії дуже красива природа. Куди б ви не поїхали, навіть у такому містечку, як Дамбертон, де населення всього лише 20 тисяч чоловік, є такі гарні місця. Якщо будете проїздом, обов'язково заїжджайте і зможете прогулятися по такій красивій набережній. Так, я вже буду повертатися, бо, якщо чесно, змерзла трошки і згадала, що хотіла з вами поділитися одним класним додатком. Цей додаток називається Too Good To Go.
Я вже замовила 2 пачки. Ввечері піду заберу. Я зараз знаходжуся біля найпопулярнішого магазину у Шотландії. Це магазин Asda. Продуктовий магазин, також є речі, також є хімія. Я відправляюся за продуктами. А все тому, що я буду готувати сьогодні українську кухню, борщ, дируни та голубці для своєї шотландської сім'ї. Вони дуже давно хотіли скуштувати українську кухню, але у них не було змоги. Тому я вирішила зробити для них такий невеличкий сюрприз. Мені навіть цікаво, сподобається їм наша українська кухня чи ні. Побачимо. Подивіться, яку цікаву морковку продають, зовсім маленьку. Я не знаю, куди її можна використовувати, але такої моркви дуже багато тут. Я візьму, звичайно, тут 500 грам. Також я собі завжди беру на салат таку капусточку. Коштує вона 65 пенсів. 6 яблук. Також мені потрібна телятина. Я візьму одну велику упаковку 400 грамів. І одну маленьку 250. Знайшла сирок польської продукції млековіта. Мабуть, цей і візьму. 150 грамів. Візьму маленьку пляшку кефіру, коштує 2,60. В магазині Asda дуже великий вибір різноманітних приправ. Сьогодні я прийшла за корицею. Потрібна одна пляшечка. Обожнюю чечевицю, якщо ви її не куштували, обов'язково спробуйте. Наступний продукт – це розпушувач, він мені знадобиться для млинців. Невеликий пакуночок звичайної муки. Рисову я не знайшла, вона мені більш потрібна, але це теж підійде. Звичайна мука, тут 500 грам. Яйця, тут 12 штук. Ну а тепер я відправляюся на касу і покажу згодом вам чек. Подивіться, які гарні квіти. Мабуть, собі зараз щось виберу і візьму з собою. Взяла собі тюльпанчиків, так як вже хочеться весни. Подивіться, що я цікаве знайшла. Маринована цибуля. Хтось таку куштував? Перший раз побачила, якщо чесно. Нагадує домашню консервацію, як наші бабусі колись робили. Дуже цікаво. Взагалі цікаво, до чого вони додають таку мариновану цибулю. І чогось солоденького. Закупи я вже зробила на автоматичній касі і зараз буду відправлятися додому та готувати їжу. Показую вам чек, як і обіцяла. За всі продукти я заплатила 24,57. Так, зробила собі каву, включила музичку і зараз буду готувати для своєї сім'ї, нової сім'ї. Я буду робити з цих продуктів сьогодні борщ, дируни та голубці. Томатну пасту я не знайшла і купила ось таке томатне пюре. Я не знаю, який вийде борщ. Надіюсь, що буде дуже смачний. Голубці вже накрутила, не ідеально, але маємо, що маємо. Головне, щоб було смачно. Я ще додаю цибульку, морковку, томатну пасту і це все відправляю або в духовку, або ставлю на плиту, щоб трошечки перекипіло. Борщик вже готовий. Голубці також. І дируни. Друзі, на днях я була в шопінг-центру і закупилась деякими речами. І зараз вам покажу, що я купила. І так, я взяла собі білу футболку з надписом «Офлайн». Звичайна біла і біленькі джинси. Вони тоненькі, дуже зручні, скіні і добре тягнуться. Мені дуже сподобалися. Я вирішила взяти. Треба пообрізати ці всі етикетки. Біла блуза, дуже тоненька, легка. В ній, скоріш всього, не буде спекотно влітку. І вона така, як вам сказати, проста, але і непроста.
Мені дуже сподобалось, і я вирішила собі також взяти. Далі цей светрик, він дуже мені сподобався. По-перше, він дуже тоненький і дуже класний орнамент чорно-зеленого кольору. І, скоріш за все, що я його буду носити або з чорними джинсами, або з синіми. Я ще не вирішила, але дуже класний. Із речей ще, що я хочу вам показати, це вже останнє. Це ось така червоно-біла блуза, дуже класна, тоненька. В ній не спекотно, такі дрібні квіточки на ній. Спереду є зборка і такий виріз. І фішка цієї блузи, що гола спина. О, бачите, ззаду видно трошки. Мені дуже сподобалась ця блуза, я одразу її обрала і навіть не думала, купувати її чи ні. Тому я її буду носити влітку, або з цими ж джинсами білими, або з якоюсь спідницею. І останнє – це ремінь чорного кольору з дермантину, це не шкіра, золота пряжка. У мене завжди проблема з джинсами, тому я використовую пояс. Зараз я відправляюся за своїми пакунками. Я один пакунок замовила в магазині Morrisons і другий пакунок замовила в кафе Коста. І взагалі хочу вам розповісти про цей додаток. Користуватися ним дуже легко. Ви його скачуєте, він безкоштовний. Далі реєструєтеся, також записуєте свій номер, адресу і вам на карті показує найближчі місця, де ви можете скористатися цим додатком. Взагалі вони кладуть у пакунок або дуже велику кількість тих продуктів, які скоро зіпсуються, наприклад, там овочі, фрукти або випічка, або ті продукти, які взагалі мало хто купує. Цей додаток взагалі дуже актуальний для сімей, але я вирішила їм скористатися, тому що мені було цікаво, що вони покладуть. Тому зараз я відправляюся в Morrisons, а пізніше в Коста. Так, другий пункт – це Коста Кофі. Зараз я тут отримаю пакунок і покажу вам, що мені поклали. Дали мені ось такий невеличкий пакунок, без парасольки нікуди. Тому зараз прийду додому, розпакую і покажу вам, що мені поклали. Тільки прийшла, не дають мені тут відео знімати. Так, Дженні. Добре, покажу вам, що тут в мене є. Булочка з тунчиком. Далі з яйком і беконом. Це у нас сендвіч з сиром. Це також з сиром. І ще щось є. І ще один сендвіч з сиром. Взагалі непогано. 5 сендвічів. Так, виходить, що мій влог буде тільки з посилок. Я замовляла iHerb собі, тут вітамінки і багато чого іншого. Мені обіцяли привезти її з 3 по 8, а вона приїхала 1. Тому в цьому влозі буде розпаковка. Я вже давно замовляю з американського сайту. Завжди замовляю або косметику, або вітаміни. Дуже подобається ця платформа. І взагалі я була трошечки шокована, так як посилка мені дуже швидко прийшла, мабуть, за 5 днів. В Польщу завжди вона приходила 2-3 тижні, десь так. І так, перше, що я вам хочу показати, це вітаміни. Я замовила собі L-карнітин, дуже класна біодобавка для тих, хто хоче, наприклад, схуднути, але вони працюють тільки тоді, коли людина займається спортом і, наприклад, правильно харчується. І взагалі ці капсули дуже класні, вони
підвищують імунітет. Також вони допомагають з депресією або з стресом з якимось. Тому я вирішила собі замовити такі вітаміни. Також я замовила вітамін D3. Як ви знаєте, в Шотландії сонця небагато. Тут взагалі, як вам сказати, 2 сезони – осінь і весна. І замовила мочалку для спини. Мочалка. Якщо чесно, я не знаю, як буде мочалка на українській мові. Думаю, що так і буде. Зараз розпакую і покажу, як вона виглядає. Дуже давно шукала собі таку, але щось я не могла знайти в цих магазинах. Не знаю, не було, мабуть. З такими ручками. Дуже класна штука. Я перевірю. Я вважаю, що мені підійде. Така не дуже вона жорстка. З однієї сторони такий невеличкий ворс, а з другої сторони просто матеріал. І дуже зручна. Я не знаю, на яку це спину, але я думаю, що мені буде зручно користуватися нею. Все, це всі мої закупи. Я цього разу дуже багато не замовляла, тому що я не знала, як прийде на нову адресу моя посилочка. Тому я вирішила замовити тільки 3 найменування. Якщо ви, наприклад, замовляєте з iHerb, будь ласка, користуйтеся моїм промокодом. Ви отримаєте знижку 5%. Промокод я завжди залишаю під відео. Ви можете його собі десь записати або запам'ятати і користуватися ним. Зараз я вже піду вечеряти. Дуже зголодніла, цілий день знімала, ще плюс я займалася хатніми справами, там попрала, підготувалася на завтра на роботу, тому ось такий день в мене вийшов вихідний. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Наступні відео я планую знімати, мабуть, про деякі місця гарні. Біля мене тут є дуже красиве місце, я планую туди з'їздити. Тому обов'язково підпишіться і поставте дзвіночок. І взагалі, якщо вам цікава Шотландія, якщо ви хочете щось дізнатися про цю країну, обов'язково пишіть під відео в коментарях, що ви хочете знати. Може, ви хочете дізнатися про ціни на продукти, може, ви хочете дізнатися про як люди живуть, як виглядають їхні шотландські будинки, як виглядають їхні міста, як виглядають машини. Якщо ви не в курсі, то тут взагалі їздять по-іншому. Тобто, якщо вас щось цікавить, обов'язково пишіть. Я буду для вас знімати ролики, щоб вам було цікаво це все передивлятися і дізнаватися про цю країну. Ну а ми з вами вже побачимося наступного тижня. З вами була ваша Аня.